Друзі, доброго дня! Сьогодні я вам презентую ще одну свою роботу. Це шліфувальний станок з диском металевим. Металевий диск 150 мм. До речі, дуже важливо. Звідсіля до цього флянчика 120 мм. Це станок по заказу одного чоловіка. Так він мені заказав, так я йому і зробив. Двигун тут турецький. Ось його характеристики. Так. Отак він виглядає з цієї сторони. Так, з цієї. Там липучка. І з цієї. Як завжди, мої станки, бачите, оригінально зроблені отаким макаром. Тут трохи послабляється винт і двигун, вірніше шліфувальний диск двигуном повертається вертикально, можна ставити. Ілі там на 45 градусів, кому як зручно. Це я йому коробочку переробив. Тут стояла коробочка, така величенька з конденсатором. Конденсатор у мене, як кажуть, вже переїхав всередину. Він там всередині. Кнопку тут поставив, бо так зручніше на цьому станку. Так, відпустимо. І бачите, так його. І так, вертикально. Ось так воно виглядає. На 45 градусів. Так, друзі, зараз я його включу. Стол тут трохи хліпкий, але я включу, щоб побачили, що воно працює. Зараз я нажму. Ось так. Надо його. Отак він працює. Хороші підшипники стоять, хороший вибіг. Всім дякую. Бувайте здорові.